Кінь Кузьма в цьому реабілітаційному центрі майже місяць. З Херсонщини його евакуювали спільно з волонтерами зі згоди власника, який не мав змоги утримувати тварину. Зараз буде дуже довгий період реабілітації, тому що повністю тварина прийшла істощена, голодна. Тому це буде дуже довгий процес. Є свої проблеми з кожею, з копитами, ну нічого. Ми з цим впораємося, ми його відгодуємо, поставимо на ноги, дай Бог, щоб не було ніяких хронічних захворювань. В окремому стійлі для коней перебувають дві кози – Марта та Білка. Їх також привезли з Херсонщини. Власники вимушені виїхати. І вони звернулися за допомогою, щоб врятувати своїх тварин, бо з собою забрати вони змогу немає. І от звернулися до нас, щоб ми їх евакуювали. На території центру можна побачити вовкопса Вольфа. Його сюди привезли із Запоріжжя. Мать у нього вовчиця, папа в нас відомий, але дуже контактний, проходить дресировку. І от залишили його собі, бо не змогли відпустити. Його братики виїхали в Дніпро. У вольєрах собаки різного віку привезені з різних місць. Більшість з них евакуйовані з прифронтових населених пунктів. Спочатку їх лікують, стерилізують, вони проходять адаптацію, після чого починається процес прилаштування. Зазвичай це робиться або через соцмережі, або на виставках-прилаштуваннях. Є собаки, просто знайдені на вулиці у напівживому стані. Люди знайшли її, вона йшла, питалася. Собака була повністю розложена, тому що кидалася навіть на воду. 15 років на території центру живе самиця Віслюка. Це перша евакуйована сюди тварина. Також тут є облаштовані місця для поранених птиць. Із зламаними крилами сюди потрапив цей лебідь та кілька качок. На волю їх не випускають, бо вони не адаптовані для проживання в диких умовах. Пік надходження тварин до центру припав на підрив Каховської ГЕС, говорить Кіра. І ми їх приймали сутками. Сутками, ночі, днем, постійно. За нашими підрахунками, по базі даних, що ми потім ввели, пройшло більше 2000 тварин за 2 тижні. От ці перші. В перший же день у нас було вже порядка 150 собак і котів. Коти живуть переважно у волонтерів вдома. На території центру є спеціальне приміщення, де ізолюють невеликих тварин на час лікування. Будівництво вольєрів, харчування та утримання частково фінансується українськими фондами, частково іноземними донорами та благодійниками, розповіла Кіра Жилкіна. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина.